Всіх вітаю. Сьогодні 23 квітня 24 року. Тема сьогоднішнього відео – захист сливок та диплоїдних сливок від хвороб та шкідників. Маємо вже ось такий приріст. Ось. Диплоїдна слива вже повністю відквітла. Ось можемо бачити. Так, вже опада лишня завязь. Оце в цей момент треба захистити в першу чергу від шкідників, щоб слива не була пошкоджена і червива. І так само від болячок. Від болячок буду вносити препарати, які дуже гарно працюють від клястероспоріозу. Бо в цей час клястероспоріоз дуже сильно лютує. Вносити можна препарати або Топсін-М, або заміна Скор. Також Ембрелія гарно працює. Луна Сенсейшн класно працює. Потім Сігнум теж непогано працює від цих болячок. А вже по шкідниках будемо працювати такими препаратами, як Ампліго, або можна замінити препаратом Енжіо, або Проклейм. Матч, які ще можна використати. Багато, в принципі, препаратів, які гарно працюють від шкідників, є зараз в продажу. Але зауважу, що цими препаратами, що я зараз назвав, не можна працювати до цвітіння і в час цвітіння, бо ці препарати є небезпечні для бджіл. Коли квітне слива або диплоїдна слива, краще використовувати препарати, які безпечні для бджіл, такі як, наприклад, Каліпсо або Моспілан. Оце використовувати краще всього до цвітіння, там за пару днів. В принципі, все, що хотів сказати. Захищайте свій садок і будете з врожаєм. До побачення.